Втрачене покоління. Вперше на сцені облму з драмтеатру прем'єра драми Еріха Марії Ремарка. Місцеві актори презентують виставу за його романом «На Західному фронті без перемін». Суть всієї історії закладена уже в назві, каже режисер вистави Олексій Гнатковський. До речі, тут заслужений артист України дебютував у новій для себе ролі. Найважливіше, до чого ми йдемо з хлопцями із цією постановчою частиною, це, бачите, така якби еволюція навіть над завдання. Текст написаний про війну, а ми ставимо виставу про мир. І в тексті дуже багато є смерті, а ми ставимо виставу про життя. Наскільки воно цінне. Те, що це є Ремарк і це хітовий твір «На Західному фронті без змін», це, знову ж таки, не потрібно нікому розказувати. І це вже, знову ж таки, подія. Те, що сьогодні це є десь суголосно, знову ж таки, з тими подіями, які відбуваються у нас в державі, вона буде і актуальною, на жаль, і болючою, але, як я кажу, болючою, час у нас такий, нам треба це переболіти, щоб виздоровіти і вилікуватися. І це по-друге, що вона буде суголосною з сучасністю те, що у нас відбувається. А нічого не сталося, йдеться у виставі. Минув ще один день на фронті. Люди звикли до війни. Ці події дещо нагадують сучасність України, кажуть актори, коли перші полеглі в боях вважаються героями, а решта – лише офіційна статистика. Чому вона мене так заділо? Я розумію, що після війни, особливо в сучасному світі, в західних розвинених країнах дуже поширено є таке явище, як післявоєнна реабілітація ветеранів. А в нас в Україні, на жаль, цього немає. Там є якісь поодинокі випадки волонтерів, які зроблять так на волонтерських засадах, а держава про це не говорить взагалі. І ми маємо небезпеку зараз наразитися на цілий пласт таких людей, які повертаються з війни і не можуть знайти себе в суспільстві. У драмі «На Західному фронті без перемін» режисер намагався персоналізувати кожного солдата, як це описав у своєму антивоєнному романі «Ремарк». Як наголошується в передмові, ця книга не викриття і не сповідь. Це лише спроба розповісти про покоління, яке занапастила війна, про тих, хто став її жертвою, навіть якщо врятувався від снарядів. Оксана Семко, Андрій Бойко. Новини на Важі.